Ну і сьогодні в Україні відзначають День медичного працівника. Це професійне свято усіх, хто пов'язав своє життя з медициною. А це не лише лікарі, а й фельдшери, медсестри, санітари. Вже встиг привітати зі святом міністр оборони Рустем Умеров. Він опублікував відповідний ролик. Посадовець зазначив, цитую, «Медики щоденно рятують життя наших захисників, часто наражаючи себе на небезпеку. Тож, ваш професіоналізм та відданість дозволяють нашим бійцям повернутися до своїх родин та продовжувати захищати нашу країну». І водночас головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський особливі вітання адресував усім медикам, які зараз працюють на передовій. Також генерал-полковник зазначив, що для нього особисто символом жертовності і відданості своєму покликанню стала сержант медичної служби 58-ї окремої мотопіхотної бригади Інна Дерусова. І під час запеклих боїв за Охтирку вона рятувала українських воїнів, не жаліючи себе. Під артилерійським обстрілом жінка ціною власного життя врятувала щонайменше 10 побратимів. Посмертно Інна Дерусова була нагороджена званням Герой України. А ось у Держприкордонслужбі оприлюднили відео вдячності медикам від прикордонників. Усі в один голос дякують нашим медикам, що вони живі. Далі без коментарів. Отримав важку контузію. Медики 4-го ПКШР надали мені швидку і якісну евакуацію. Виражаю їм велику подяку за це, за те, що врятували мені життя і мені побратиму. Після отримання поранення в Бахмуті, завдяки діям наших медичних працівників, я тепер можу відновитися і далі продовжувати службу і боронити Україну. Я не пам'ятаю, як прізвище буде того лікаря, але я запам'ятаю його очі, що вони дивилися з радістю, що я вже прийшов до тями. Хочу подякувати всім лікарям військовим і медичному персоналу. Завдяки них я залишився в живих. Я дуже хочу подякувати всіх медиків за те, що вони роблять. За майстерно зроблені операції, за накладання швів, за мій догляд, за різні смішні слова, за мою підтримку. Ви справжні герої. Ми вам щиро дякуємо. А ось командувач Нацгвардії України Олександр Півненко наголосив, що медики завжди поруч готові прийти на допомогу, рятувати життя та підтримувати здоров'я наших воїнів у найскладніших умовах. Також допомагають бійцям на шляху лікування і реабілітації. Тому завдяки медикам Сили оборони можуть почуватися впевнено і зосереджуватися на виконанні своїх завдань. Водночас командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк зауважив, цитую, що українські медики, цивільні і військові, щомиті доводять, що немає нічого ціннішого за людське життя. Під обстрілами у темних бомбосховищах, у стабпунктах поблизу фронту, у стерильних операційних. І якщо треба, то і просто на вулиці. Доєдналася до привітання Служби безпеки України. Відомстві зазначили, що золоті руки медиків творять справжні дива, рятуючи життя поранених воїнів і цивільних громадян. А самовідданість і щира турбота дають їм сили для швидкого одужання. Особливу вдячність у спецслужбі висловили персоналу військово-медичного управління СБУ, які також допомагають рятувати українських бійців.